Ну що, друзі, як ви вже знаєте, всі останні тижні в Росії страшенно пишались своїм орешником. Путін сказав, що конфлікт на Україні приобрел глобальний характер. Русские испытали на Украине новую гиперзвуковую ракету со странным названием «Орешник». Причем туда можно поместить и ядерные боеголовки. И перехватить ее невозможно. Ну что, дорогие мои, могу только сказать вам «Гойда!» «Гойда!» А в наш политический лексикон вошло слово «Орешник». Депутати Держдуми навіть спеціальні футболки собі зробили і грізно трясли своїми старими горішками. Вообще, должен сказать, наверное, после того, как сработал орешник, кто-то почесал, наверное, затылки и подумал, что все-таки надо слушать и слышать нашего президента. І ми, чесно кажучи, не хотіли, та й Держдепі забороняли. Але настав час чесно визнати. Орешник дійсно влучив і завдав серйозної шкоди. Проте є нюанс. Не Україні, а російській економіці. І так, обвал курсу рубля. Так це назвали експерти. Російська валюта на цій неділі знижується по відношенню до всім основним валютам, і к долару, і к євро, і к китайському юаню. Офіційний курс ЦБ превысил 105 рублей. Бізнес готується к дальнейшому падению рубля і вже закладує в расчети курс 120-125 рублей. Ех, скільки ж було пафосних заяв про рубль, про те, який він моцний, як впевнено почуває себе. Пропагандисти його навіть валютою майбутнього називали. Мовляв, все долару скоро хана, і вся світова торгівля буде прив'язана до дерев'яного. Долар, як звісно, скукожується, рубль укріпляється. Рубль должен і буде, і обов'язково стане міжнародною валютою, резервною валютою. Будуще буде другим. Але тут почалось так зване СВО, і швидко стало зрозуміло, що в умовах санкцій та космічних витрат на війну тримати заощадження в рублях, м'яко кажучи, нерозумно. Щоправда, у Кремлі довгий час відмовлялись визнавати реальність. Інакше як тоді втирати глибинному народу, що від санкцій країні лише краще? Всі байки про розорвану в клочью адськими санкціями економіку Росії устарівають стремительно. А вместе с ними тает и миф про изоляцию. Что, нельзя было раньше санкции против нас вести, мы бы уже далеко поднялись. Коротше, курс малювали зі стелі. Але подібні фінтивухами можуть спрацьовувати лише до певного часу. Особливо в умовах, коли кремлівські діди розмахують ядерною палицею і запускають орешник. В європейський сад Бареля активно рветься орешник і хоче там поселитися. Це розуміють західні політики, і вони на самом деле впали в некоторий такий ступор від шоку, який після применення нашого нового вооружения. Все йде к тому, що должна прозвучать і прозвучить окончательная угроза. Вы все увидите наяву последнюю сцену пьесы Бернарда Шоу «Дом, где разбиваются сердца». Там долго-долго во многих сценах все ходят по дому, кто-то влюбляется, кто-то ссорится, кто-то приехал, кто-то уехал. А потом вдруг в последней сцене с неба летят бомбы. І кожен такий крок, вочевидь, впливає на економіку, відлякує і без того на численних інвесторів. Коротше, постріляли ракетами так, що скоро рублями хіба що холодильник підперед доведеться. Доллар поднялся аж до 105 рублей 65 копеек. Такого не было с марта 2022 года. С начала ноября рубль потерял 7% к доллару и юаню и около 3% к евро. А после новых санкций США 21 ноября давление на российскую валюту усилилось. Втім, найбільш непробивні ура патріоти навіть у такій ситуації примудрились знайти перемогу. Що там, національна валюта сміх держави обвалилась? Не біда. Зараз вам майстер багатоходовок та геній економіки все пояснить. Упала стоимость рубля. Он немножко обесценился. Вот смотрите, мы раньше продавали товар, который стоил 1 доллар. А получали за него 32 рубля. Мы продали товар, но деньги приходят в рублях. 32 рубля получили. А теперь товар продали на рубль, а получили 45. Доходы бюджета увеличились, а не уменьшились. Нотіс, що кому не ясно, що сильніше падіння, тим більше вийде рублів. Лишилось тільки пояснити хлопам, що ціни, відповідно, теж злетять. А зарплати не піднімуться. Як звичайно, як в прежні времена. Тобто держава, по суті, прикриває свої економічні провали за рахунок простих людей. Ну, тих самих людей, більшість із яких і так жили у нелюдських умовах. І зараз не стільки про зарплати, скільки про ставлення держави. Подивіться, як раптом заспівали навіть депутати-єдинороси.
Я прекрасно понимаю, что сегодня тарифы душат людей. Это по факту. И не повышать тарифы тоже нельзя. Все ресурсы организации, которые сегодня элементарно обслуживают наш там жилой фонд, все остальное, они просто стоят на коленях. Мало того, что они стоят на коленях, мы не проводили за 30 лет никакой модернизации. Практически это правда. Все наши примеры – системы жилищно-коммунального хозяйства. А чтобы туда вложиться, нужны какие-то сумасшедшие деньги. Ну нічого собі, оце так сенсація. Може, Гурильову у горілку сироватку правди непомітно підлили? 30 років, виявляється, у сфері ЖКГ нічого не робилось. Ми цей момент навіть повторимо. Все ж таки подібні зізнання від депутатів партії влади звучать вкрай рідко. Всі ресурсні організації, які сьогодні елементарно обслуговують наш там жилий фонд, все остальное, вони просто стоять на коленях. Мало того, что они стоят на коленях, мы не проводили за 30 лет никакой модернизации. Практически это правда. Все наши примеры – системы жилищно-коммунального хозяйства. А тепер просто уявіть, наскільки цинічними покидьками треба бути, щоб, загнавши своїх же громадян нижче за плінтус, розповідати їм же про рівень життя в Україні. Ми, наприклад, чудово пам'ятаємо ефіри Соловйова про Бердянськ. Бердянський муніципальний округ. В принципі, він не так сильно пострадав від бойових дій. Можна сказати, ну, як би, достатньо хорошо сохранився відносно інших територій. Но сама інфраструктура, состояние об'єктів – це, ну, запущеність – це, знаєте, дуже м'яко сказано. Або откровення Вітязєвої про кодові замки в Україні. Наш там заходять туди, а там от як стоїть то, що от було построєно 40-50-60 років назад, нас убитой уже, естественно, за все эти годы инфраструктуры. То есть там дома не то, что какого-то капитального, там косметического ремонта нет. Там до сих пор нет понятия, что такое, да, вот входная дверь с кодовым замком. И ты дивишься на все это и думаешь, ось бы их усіх зібрати з Останкинского курятника, запхнуть в автобус и в тур по России відправить. Вітязєвій було б досить корисно порахувати кодові замки, ну, наприклад, у Воркуті. А це одне із найбільших міст Республіки Комі. Даже сегодня, после массового исхода населения из Воркуты и окружающих ее поселков, она все еще является третьим по количеству жителей городом Республики Коми. Да есть беда. Мы говорили про автобусы с пропагандистами, але дістатися автобусом до Воркути просто неможливо. Справа в тому, що країна на букву «Р» заради показухи може забахати Кримський міст. Може влаштувати атракціони щедрості на кістках людей у Маріуполі. Мариуполь – одна большая стройка, стремительно растут современные жилые кварталы, люди переезжают в новые дома. Город, который Киев сделал заложником. Город, видевший столько боли и смерти, сейчас он буквально возрождается из пепла. Навіть ракетою за 80 лямів по порожньому Южмашу Путіну не шкода вдарить. А ось на життєво необхідну дорогу жителям Воркути грошей нема, навіть не роками, а десятиліттями. І це при тому, що ще нещодавно сюди на заробітки з'їжджалися люди, а шахти в районі Воркути були одні з найприбутковіших у Союзі. В тучні роки угледобичі в Печорському басейні було без малого два десятка шахт. Рядом з ними виростали населені пункти, створюючи огромне невидиме кольцо вокруг міста. Воркута відчував настоящий підйом. Город процветал, развивался, строился. Сюда ехали люди, справляли новоселье, неплохо зарабатывали. Але так вийшло, що московський майстер провальних багатоходівок у вугільну промисловість не вірив ніколи. Дід завжди вважав, що з нафтою і газом вугілля нафіг не потрібне, то просто зайвий геморрой. А тому з шахтами в Республіці Комі Кремль взагалі не церемонився. Закрили, затопили, а на скиглення холопів – начхать. Іменно за таких брошних поселків Воркута славится как город умирающий, город-призрак. Поселок был построен в 1948 году, а заброшен полностью в 2007, потому что шахта обанкротилась. Шкода, що подібний контент у 2014 році не хотіли чути і бачити обдурені пропагандою шахтарі Донбасу. А їм же ж казали, подивіться, якщо Росія своїх кидає, то вас на півкровок тупо помножить на нуль. Але у відповідь було класичне. Хватить кормити Запад. От цими руками, горбом. Ми живемо в шахті сутка живемо, кормимо їх, скільки можна. У результаті Захід годувати більше немає потреби, колись квітучий суперперспективний Донбас перетворився на типовий провінційний російський смітник. Є навіть цілі добірки, де розбиті війною міста Донбасу порівнюють із уже згаданою Воркутою. При тому, що у Воркуті війни нема. І натівські бімби там не падають. Наприклад, в великій многоэтажці може проживати всього одна сім'я.
Ну или по соседству с обитаемым домом будет стоять вот такой, полностью оставленный и разбитый. Мебель и чьи-то личные вещи теперь валяются на улице, словно поджидая хозяев, унесенных какими-то ветрами. И кажется, это ничуть никого не смущает. Словно диваны и книжки, лежащие на земле, это неотъемлемая часть обычной поселковой жизни. І ти дивишся на увесь цей безлад з розбитими дорогами, аварійними мостами. Сейчас до Рудника можно добраться по пешеходному мосту, который официально закрыт. Вантовый мост, как мы давно видели непригодным, все еще не является рабочим. Но по мосту то и дело снуют люди. Что им нужно там, среди пустых полуразрушенных домов, не совсем понятно. Цілими кварталами, де неможливо знайти жодного мешканця, і виникає цілком просте та очевидне питання. Чого ж Путін з Воркути не почав будувати свій руський мір, так, щоб громадяни Росії себе приниженими та покинутими не відчували? Мої батьки, як заложники, тут були. І тепер ми виросли, вже діти. Я не хочу, щоб мої... У мене 5 внуків. Я хочу, щоб вони теж виїхали відсюди. Город вже, самі бачите, вмирає. Ну, вмираючий. Так, щоб не доводилось мародерствувати і спустошувати покинуті квартири сусідів. На вулицях воркутинських поселків нередко можна увидеть людей, які щось виламують і куди-то тащать. Но і це на фоні общої розрухи, видимо, теж ні у кого не викликає ні удивлення, ні возмущення. Але допомагати росіянам у Кремлі дурних нема. Бо ж давно доведено, що на холопах піару не зробиш. Та й нічого їх взагалі балувати. Не жили добре, нема чого і починати. Прожила всю життя тут. Стою в очереди 25 років. Це на переселення за пределы. Я навіть Путіну написала. Ну, вийшло те, що когда он по прямой трансляции говорит, вы не волнуйтесь, я все вопросы решу, ну, рассмотрю. А потом, видите, ситуация какая, война началась, и ему не до этого, сейчас проблемы другие у него. В результаті, поки Росія вже багато років зайнята Україною, несподівано з'ясувалось, що жителі її ж регіонів мріють, аби втекти світ за очі. Одна біда, їхні квартири у Воркуті навіть з меблями не вартують навіть банки пива. Сколько квартир жилых, а сколько брошенных, тяжело понять. Говорят, здесь можно бесплатно абсолютно взять квартиру, лишь бы оформил ее на себя, платил коммунальные платежи и налоги. Люди уезжают, оставляя квартиры полностью брошенные, даже с мебелью. А все тому, що заробляти гроші тупо нема де, а комуналка капає за північними тарифами. Ключі оставляють вже некоторі і уїжджають, тому що платить за нього 8-7 тисяч. Месяц надо платить. Те же, какую это выгода? Никакой выгоды. Сбросить с себя это бремя, никому не нужную квартиру с ежемесячной коммуналкой от 5 до 10 тысяч рублей, здесь хотят многие. Но спроса на то, что никому не нужно, практически нет. И даже если повесить замок на дверь и уехать прочь, долги за квартплату будут преследовать владельца квартиры еще долгие годы. Тож вгадайте з одного разу, де і чим заробляють зараз збідніли та зраджені своїми ж колишні шахтарі з Воркути. Всім привіт, я Владимир, позивний маестро, учасник СВО. Уходив у 22-му році на СВО, як добровольця. Правильно все зрозуміли. Вони побігли не до Москви з вилами, а вбивати українців. Щоправда, з останнім у жителів Воркути виходить так собі. І місцеві трунарі – це той рідкісний випадок, коли робота у Воркуті та околицях приносить стабільний заробіток. В зоні спеціальної воєнної операції погиб воєнослужащий із Воркути Олександр Хасанов. Погибли бойці із Комі Олександр Ярков і Едуард Пашнін. Тут варто зауважити, що демілітаризація ванюшек часто не дуже засмучує їхні родини. Бо ж гробові гроші – це чи не єдиний шанс для жителів Воркути вибратись із пекла і почати життя наново в іншому регіоні. Інакше переселення можна чекати реально роками. І давайте вгадаємо, Путін, напевно, про таке не знає. Зараз 64-й рік, пускай мені буде. Я стою з 93-го року. Живу до сих пор тут, ніяк не можемо отримати. 12-тисячний зараз.
И когда я получу лет через 25, наверное, квартиру. И теперь просто заценить красу путинской игры. В России до Великой войны были нафтовые и газовые надприбутки. Лише за одну яхту Сечина можно было бы несколько районов Воркуты відбудувати. Але цього не робили спеціально. Як спеціально не доводили до пуття і шахти, що потребували ремонту. Людям работать негде. Действительно, народу мало стало здесь. Надо решать это уже на высшем уровне, а не нашей администрации. Угля здесь еще лет на 100, но уголь, видимо, никому уже не нужен. Бо якщо будуть шахти, буде і робота. А хто ж тоді до армії по посадках гнить піде? Виходить, що цілі регіони Росії Москва цілеспрямовано заганяла в безпросвітну бідність, так, щоб у доведених до відчаю та голодних холопів інших варіантів, окрім воювати, особливо і не було. Многие, имея регистрацию и собственность, отсюда уже уехали. Местная котельная вот-вот окончательно выйдет из строя, уготовив им всем окончательный исход из полумертвого поселка. І поки прості росіяни цього не зрозуміють, нічого в їхньому житті не зміниться. Бідність, розруха і смерть – і все це підказки про підступний Захід. Очевидно, Захід винуватий у руїнах Воркути, а ще українці – трошечки. Ну а Путін – молодець, Росію з колін піднімає. І ось побачите, настільки еталонних терпил Путін буде заганяти ще сильніше, адже ніхто і ніколи не поважатиме людей, які не поважають себе самі.